Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! Розпочнемо урок природознавства. Сьогодні ми розглянемо тему «Обладнання для вивчення природи». На минулому уроці ви дізналися про методи вивчення природи – спостереження, експеримент, вимірювання. Щоб здійснювати спостереження і вимірювання, проводити експерименти, дослідники природи використовують спеціальні прилади та пристрої. Їх називають обладнанням. Розрізняють три групи обладнання. Це вимірювальні прилади, збільшувальні прилади та лабораторне обладнання. У дослідженнях природи часто вимірюють лінійні розміри тіл чи відстані між ними, масу або об'єм, температуру або час. Для цього використовують різноманітні вимірювальні прилади. Розгляньте малюнок, назвіть зображені прилади, пригадайте, що ними вимірюють. Зверніть увагу, що багато з них мають шкалу з поділками та позначками. Щоб точно визначити розміри тіла або відстань між тілами, використовують різноманітні лінійки – метри, рулетки. Лінійкою можна виміряти тіла невеликих розмірів чи невеликі відстані між ними, тоді як рулеткою зручно вимірювати відстані в кілька метрів. Для вимірювання важливо знати ціну поділки приладу. Що ж таке ціна поділки? Ціна поділки – це значення вимірюваної величини між двома сусідніми позначками шкали. Ціна поділки лінійок, якими ви користуєтеся, дорівнює 1 мм. Температуру вимірюють за допомогою термометрів. Крім шкали, термометр має запаяну скляну трубку, частково заповнену підфарбованою рідиною, вуличний термометр або ртуттю – термометр для вимірювання температури тіла людини. Чим вища температура, тим вище піднімається рідина у трубці вуличного термометра. Зверніть увагу, що у вуличного термометра від позначки 0 угору і вниз відходять дві однакові шкали. Це дає змогу вимірювати температуру і в холод позначки нижче 0 і теплої пори позначки вище 0. Розгляньте шкалу вуличного термометра на малюнку та визначте, яку температуру повітря на ній зафіксовано. Вивчати віддалені тіла природи, а також і такі, що мають дуже малі розміри, допомагають збільшувальні прилади. Лупи і мікроскопи збільшують зображення тіл малих розмірів. Тіла, що перебувають на великій відстані від людини, розглядають у бінокль і підзорну трубу. Зображення віддалених небесних тіл розглядають за допомогою телескопів. Значну кількість природничо-наукових досліджень здійснюють у спеціально обладнаних приміщеннях – лабораторіях. Вони оснащені обладнанням, необхідним для проведення експериментів. Серед різноманітних приладів чимало таких, що використовуються й у шкільних кабінетах фізики, хімії та біології. Познайомитися з лабораторним обладнанням можна під час екскурсії до шкільного кабінету хімії. Розгляньте малюнки. На них зображено лабораторне обладнання для проведення хімічних дослідів. Лабораторний штатив призначений для кріплення пробірок порцелянових чашок, у яких нагрівають речовини. На терезах зважують речовини для проведення хімічних дослідів. Колби різної місткості наповнюють рідинами. У порцеляновій ступці товкачиком подрібнюють речовини, а пробірки використовують для дослідження взаємодії речовин. Лабораторне обладнання дає змогу збирати нескладні прилади і виконувати досліди. Що ж, давайте підведемо підсумки. У пізнанні природи людині допомагають вимірювальні і збільшувальні прилади, лабораторне обладнання. А тепер я пропоную виконати вам практичне заняття номер 2 – ознайомлення з простим обладнанням для природничо-наукових досліджень та дослідів. Завдання перше – ознайомтеся із запропонованим учителем простим обладнанням для природничо-наукових спостережень та дослідів – лупою, термометром, лінійкою, мірним циліндром, мікроскопом, колбою. Завдання друге –
Занотуйте в зошиті, з якою метою використовують розглянуте обладнання. А для цього я вам пропоную заповнити таблицю. Накресліть в робочому зошиті таблицю прилади та обладнання. Розподіліть запропоновані вчителем приклади приладів в таблицю. Наприклад, лінійка. Лінійка – це вимірювальний прилад, вона має шкалу. Яке призначення приладу? Вимірювання розмірів. Після того, як ви виконаєте це завдання, з'ясуйте, які вимірювальні прилади є у вас вдома. Підготуйте повідомлення про те, які вимірювання проводять члени вашої родини за їх допомогою. Дякую за увагу! До нових зустрічей!